Вітаю вас на каналі, і сьогодні я їду на дачу до сестри. Сестра на дачі постійно не живе, тож потрібно підлаштуватись і під погоду, і під вільний час, коли є можливість обробити рослини, враховуючи наші погодні умови. А погода стоїть дуже прохолодна. Вирахувати такі обробки і підживлення полуниці дуже складно. Тим паче, що погода ось така прохолодна. Але я дуже тішусь тим, що я вже зробила 2 обробки. Під відео я лишу посилання на них мідьмісним препаратом. Це вже запізно, якщо ви вирішите це робити. А другу обробку ще можна зробити ось так. Накривала полуницю, а вночі доходило інколи і до 0. Так, хотіла показати заліз. Тут полуниця гігантела і супрім. Супрім, ось бачите, квітне. Грядка ось так посаджена неправильно, тому що я рятувала супрім. Пересаджувала, де бачила. Гігантела, звісно, ще не квітне, але в чудовому стані. Бачите, великі кущики. Так, не заважай. А супрім ось трошки підмерзла зверху. Побачимо. А це все гарне. Так, не заважай. І дуже багато квітне. Супрім – це полуниця теж нейтрал. Постійно є ягода. Дуже гарна, смачна. І вона дуже ароматна, така полуничка. Загалом діляночка з гігантелою чудова. Да, ось, бачите, є така, що підмерзла. Полуниця Аліна. Але якщо я ось цю квіточку прибираю, все одно буде ягода. Ягода буде постійно все літо. Вона відквітає, дає ягоди і знову квітне. Постійного плодоношення. Тож не засмучуємось, якщо щось і підмерзне, можна прибрати такі квіточки і все одно буде полуниця. А загалом полуниця Аліна. Ці полуниці вже рік. Хоча тут є молоденькі, які я з вусиків робила поруч. Так, тут теж Аліна висаджена. Квітне. І ось тут, де закінчується квітування, починається полуниця Міце Шиндлер. Вона ще не квітне. Це чудово, що можна обробити. А з цією полуницею вже складно на рахунок обробок. І навіть підживлювати не бажано. А Міце Шиндлер ще можна. Вона в чудовому стані. Клас. Полуниця Міце Шиндлер вважається найсмачнішою полуницею. Вже ж хочеться її покуштувати. Ось. Величенька грядочка. Я отримувала її вусиками, вкорінила. І ось в мене вже така грядочка. Дуже гарна. Навіть зав'язується вже бутон, я бачу. Трошки є. Угу.
Так, ну і до кінця грядки це все міцешиндлер. А тут до кінця грядки Аліна. Вона квітне. Це молоденька грядочка. Висаджувала восени. Супер. В чудовому стані. Так, тут на початку грядки полуниця Клері. Цікаво подивитись. Ось, полуниця Клері. Наче нічого, не підмерзла. Така квіточка велика. Це нова полуниця в мене. Трошки ось я бачу, наче такі є. Але загалом ні, не підмерзла. Під агроволокном. Взагалі в мене запитували, нащо тут дуги і чому агроволокно не на дугах. Дуги тут для плівки. Якби тут ми знаходились, то можна було б вдень відкривати плівку, а на ніч натягувати. А так як ми тут не знаходимось, то тільки агроволокно, і я вважаю, що воно повинно бути не на дугах, а притискати рослину до ґрунту. Але ці дуги теж рятують. Між ними добре тримається агроволокно. І трошки я притискаю отак от, проколюючи його. Все вже давно полетіло. Якби не притискала ось так. Так, тут Клері. Декілька отворів я лишала для того, щоб доповнити цю діляночку полуницею Клері ось тут. І далі полуниця Лючія. До речі, теж почала вже квітувати. Дуже велика, бачите, дуже гарно. Гарно виглядає кущик. Є ще й бутони. Це Лючія. Ось ця діляночка. Дуже гарний такий, я бачу, кремезний кущик. Ця полуниця у мене теж нова. Лючі і Клері я висаджувала влітку. Ну, дуже холодний вітер. І обробки всі не працюють, коли ось так, плюс 8. Але тішить мене те, що я вже зробила вузьку обробку від хруща, і цей системний захист по полуниці спрацював ще й одразу від кількох груп шкідників, тому що про холодну погоду контактні препарати працюють слабше, а от якраз через корінь препарат зайшов у кореневу систему і почав рухатись разом із соком рослини, і зайшов і в листя, і в черешки, в молоді пагони. Тож, я фактично зарядила всю рослину інсектицидом зсередини. І тут будь-який шкідник, який почне живитися таким соком або тканинами, отримує цю діючу речовину. Тож це не тільки від лічинки хруща була обробка, а і від тлі, від довгоносика і взагалі від інших дрібних прихованих шкідників. І дуже влучно я її зробила. А я планувала сьогодні обробку полуниці. Загалом я задоволена. Але в такий холод все одно те, що я планувала, буде неефективно. Тож відкладаю цю роботу на завтра, а тут все одно є що робити. Ми планували переробити невеличку діляночку з малиною. Тож ось такі діляночки прокопали, зробили наче траншею,
щоб волога затримувалась і малина постійно отримувала вологу і природню. І коли ми будемо приїжджати, ми будемо отак от наливати з шлангу воду, тому що крапельний полив саме тут не дуже нам подобається. Ось коли в нас росла отак малина, ми її збирали відрами. Тому вертаємось на цей метод, він спрацьовує чудово. Копаю ось таку траншею і туди вкладаю ще перегній. Для малини потрібен нейтральний ґрунт, а це робить перегній і попіл. І ось так, невеличку діляночку я вже прокопала. І, звичайно, можете подивитись, скільки тут вже є лічинки хруща. Тож, обов'язково обробляйте свої рослини. Обов'язково від лічинки хруща треба пролити. Їх дуже-дуже багато. Вони сидять і, напевно, не вилітають в такий холод, лишаються в ґрунті і, напевно, будуть гризти корінчики. Дивіться, поки я копала, пішов ще й град. Невеличкий дощик накрапував, але цього мало. Пішов ще й град і дуже сильний холодний вітер. Ніякі підживлення, ніякі обробки в такий час не спрацюють. У холодну погоду рослина майже не споживає азот. Тобто, малину ми висадили, ось така діляночка. Взагалі, я вважаю, що підживлення кальцієвою селітрою в цьому році пролітає. Тому що кальцієва селітра – це нітрати. І це треба враховувати, що накопичення в рослині нітратів, які повинні були вийти, їм потрібно 30 днів, а то й більше. І якщо зараз, коли буде тепло, не раджу взагалі кальцієвою селітрою піддобрювати. Те, що робили раніше, в цьому році не спрацює. Але все ж таки одну підживку можна зробити. Почекаю до завтра, якщо буде тепло, це все я покажу. Підживлення по листу. Через коріння в таку холодну погоду препарати працюють повільно. І ось я показую, це малина, яку я отримала і висадила. Новенька малина, яку я отримувала по пошті, замовляла. Для себе фіксую. Не дуже задоволена я цими саджанцями, тому спостерігаю. І ось нарешті дочекалась я сприятливих умов. Температура повітря більше 10. І саме в цей час при холодних погодах нічних рослина майже не споживає азот, вона майже не росте. Якщо дати ось таку прохолодну погоду кальцієву селітру, то ми отримуємо не ріст, а накопичення солей. Росту в прохолодну погоду немає. Тобто азот вона не буде витрачати, воно там лишиться. Натомість дуже добре працює фосфор. Він відповідає за корінь і енергію клітини. Саме він доречний. В таку погоду доречний монофосфат калію. І працювати я буду по листу. Якщо зараз дати монофосфат калію, він якраз запускає систему. І що критично саме в прохолоді. Через коріння фосфор майже не рухається. Тож, через лист він швидко заходить у клітини. В ньому фосфор в дуже доступній формі. А він потрібен рослині зараз для енергетики. Це основа всіх процесів. І поділ клітини, і робота коріння, і формування бутонів. Плюс калій допомагає підтримувати водний баланс і знижує стрес від холодних ночей. Тож це ще й підтримка у холодні, ось такі прохолодні дні. Саме через лист.
Тому що через лист фосфор не залежить вже від температури ґрунту, бо не проходить через кореневу систему. Він заходить в тканини листа і включається в обмінні процеси швидше. Тож при плюс 10 вже працює. До цієї суміші я буду додавати ще й гумат. Ось такий гумат я купила, наче непоганої якості. Це концентрований гумат. Зручна упаковка. Ось я бачу, навіть шкала є, дуже зручно відміряти, скільки потрібно. Взагалі потрібно знати, що гумат – це не добриво, це допоміжка. Він допомагає засвоїти живлення, яке я буду вносити. Він підтримує обмін. Взагалі він працює, він не дає живлення, а допомагає рослині правильно використовувати все, що я буду вносити. І до того ж він працює при холодних температурах, при прохолодній погоді. Він допомагає пережити стрес, холоду, обробки, пересадки. Взагалі він покращує зав'язь, якість плода. Дуже влучно додавати до такої підживки ще й гумат. Покажу, як я роблю такий розчин для підживлення. Монофосфат калію. В столовій ложці 20 грам, мені потрібно 5 грам, тобто четверта частина столової ложки. Взагалі монофосфат калію добре розчиняється в воді, але краще спочатку розвести в невеличкій кількості теплої води. Добре розмішати, щоб повністю зникли кристали, а вже потім довести до потрібного об'єму можна і холодною водою. Я доводжу до 10 літрів. Якщо у вас тільки монофосфат калію, на цьому припиніть, набираєте воду і вже обробляєте. Але ж я ще додаю сюди гумати. Те, що, як я вже сказала, це бажано. Тому що гумати саме запускають коріння і покращують засвоювання цього препарату. Взбовтую обов'язково пляшечку. Взагалі ось такі концентровані речовини потрібно взбовтати. І, до речі, я вже подивилась, це дуже класний гумат, висококонцентрований, і тут максимальний вміст гумінових речовин, не розбавлена версія. Відміряю собі тут 10 мл, поки пляшечка нова, там шкалою користуватись незручно, тому відливаю окремо. І вливаю в розчин, в основний, теж в теплу водичку. Перемішую, добре розчиняю. Воно чудово все поєднується, ви бачите, ніякого осаду. І тільки потім додаю холодну воду до потрібного об'єму. Але я буду додавати розчин роблю на 8 літрів. Цей розчин бажано використовувати одразу, він втрачає стабільність. Тому що це з монофосфатом калію. Якщо б ви робили окремий розчин гумату, то його взагалі настоюють ще декілька годин або й добу. А таким чином в мене розчин, і він довго не зберігається. Доливаю ось тут в мене 8 літрів і все, розчин готовий. При холодній температурі повітря дозу треба зменшувати. Це працює не так, як в теплу погоду. Інакше рослина не прийме такий об'єм. І от надлишок вже піде як навантаження. Тобто не переборщити. А ось таке обережне внесення являється найнебезпечнішим варіантом підживлення полуниці. І ось так підживлюю по листу. Підходжу до кожної рослинки, намагаюсь трошки і знизу листочка підхопити, і зверху. Звичайно, було б краще, щоб це було таке дрібнодисперсійне розпилення, майже туман. Воно б краще, рівномірніше покрило поверхню, але в мене ось такий розпилювач. І головна умова – без дощу.
І температура, як я вже сказала, починає вже діяти при плюс 10, плюс 15. Обробляти не під пекучим сонцем. Якщо робити таку обробку по листу в сонячну погоду, то будуть і опіки, і підсушить лист. Обов'язково не по активному цвіту. В мене деяка полуниця вже цвіте, тож я так обережно обходжу квіточки, тому що буде гірше запилення. Пилок стає вологим і гірше переноситься. І частина зав'язі буде страчена. По бутону можна. Мені, до речі, якраз пощастило. Сонце прикрите хмарками. І якщо б це було сонце, то, звичайно, краще таку підживку робити або рано вранці, або надвечір. Тому що попалите все листячко. А я зробила таку обробку, ще почекала деякий час, воно добре все повисихало, і вже потім я накрила знову агроволокном, тому що в нас знову передають прохолодні ночі. А така підживка, до речі, як я вже сказала, вона і захищає від цих холодів. Ось саме калій допомагає підтримувати водний баланс і знижує стрес від холодних цих ночей. А потім вже ми зараз даємо сигнал готуватись до росту і цвітіння. А мені головне препарати від тлі. Вони вже були внесені, як я вже сказала на початку відео. А от на рахунок кліща вони зараз не працюють. Вони працюють від плюс 15, плюс 18. Коли холодно, до речі, рослина не повністю активна. І кліщ у холод ось такий майже завмирає. Тому якраз ми відтерміновуємо таку обробку. Спочатку буду робити підживлення, а вже потім препарати типу, навіть скажу, планую Вертимек. А вони в таких температурах працюють гірше, такі препарати. Вони погано заходять у лист. Вертимек, до речі, краще при плюс 15, плюс 18 працює. Ну що ж, ось такі погодні умови, це треба пережити. І працюємо, змінюємо схему. Ось так. Це логічніше, до речі. Да, до речі, оприскую і постійно збовтую суміш. Ось так. Перехиляю, трошки збовтую. І обробляю. Полуниця Аліна. Посаджена влітку, касетна розсада. В мене на каналі є відео, коли я висаджувала цю полуницю. Вона в чудовому стані. Кущиться, цвіте і є пуп'янки. Полуниця постійного плодоношення, вирощена інвітро. Тобто сорт збережено. Далі полуниця Клері. Ось так. Отвори я лишала для того, щоб перенаправляти вусики і засаджувати цю полуницю. Тут було менше вусиків, а тут вже повністю засаджено. Так, полуниця Клері і полуниця Лючія. Ось. Теж великий такий кремезний кущик. Так, далі в мене Супрім і Гігантела. Це залишки, які тут були. Половина грядки я так і лишила. Ця полуниця дуже хворіла. Обробляти буду обов'язково. І тут наприкінці теж дуже хворіла. Далі полуниця Аліна. В чудовому стані, дуже задоволена цією полуницею. Все літо є ягіда.
І ось бачите, навіть видно, там, де закінчується Аліна, ось починається полуниця Міце Шиндлер. Найсмачніша полуниця. Вона ще й не квітує, і бутончик тільки-тільки ось зав'язується. Чудова полуниця і навіть для обробки. Для мене тепер ранні сорти полуниці – це дуже складно. З такими погодними умовами, з повторними приморозками зберігати її тяжко. А зберігати, вона взагалі не вимерзне, але коли вона рання, вона починає вже квітнути і примерзає саме квіточка. А перезимовує в нас вся полуниця. Тож, краще пізні сорти полуниці, як на мене. А тут гігантела і супрім. Супрім ось квітне. Постійного плодоношення. Дуже гарна полуниця. Вона дуже нагадує Аліну, але за смаковими якостями вона більш ароматна. А це гігантела. Одразу видно, бачите, такий кремезний кущик, чудовий кущик. Ну, а тепер знову накриваю агроволокном. Підживлення все підсохло, тож в нас передають знову холодні ночі. Не будемо ризикувати, накриваю все, як було. Ну, а тут ще в мене обробка від тлі. Тут поруч з полуницею росте слива, і вона в минулому році була дуже уражена тлею. При температурі плюс 10, плюс 15 ці препарати вже працюють. Тож я можу обробити і роблю більш потужний розчин, щоб не допустити повторного заселення, щоб це було більш ефективне. Тобто мені треба збити стартову популяцію тлі на Актара. Препарат чудово працює при холодній погоді і чудово працює по тлі. Розчиняю спочатку обов'язково в теплій воді, а потім вже буду додавати до загального обсягу холодну воду. Але до цієї суміші я одразу додаю Моспілан. Цей препарат теж працює плюс 10 і вже працює. По тлі він теж чудово працює. Але в цьому місці хочу зауважити, ці препарати дублюють одна іншу. Тобто і Актара, і Моспілан, вони працюють від тлі обидва. Тобто я рекомендую вам працювати з ними по ситуації і чергувати ці препарати. А в моєму випадку я збільшила інсектицидне навантаження. Мені так потрібно, тому що в моєму випадку зашквал був з цією тлею. Щоб не подвоювати дозу, я просто роблю 2 різних препарати по тлі. Моспілан краще тримає ефективність саме у прохолоді, він працюючий препарат і менш ризикований у період цвітіння, до речі. В мене слива зараз тільки на бруньках. Розчиняю добре, вони добре поєднуються, додаю прилипач. Це в мене лок від МВ. Перемішую і саме так додаю до потрібного обсягу, в мене додаю до 10 літрів. І таким розчином буду оприскувати, працювати по сливі. Добре заходячи по гілочках, майже обливати буду ту сливу. Тому що влітку я взагалі не могла нічого зробити. Не справлялись з нашестям тлі на цій сливі.
ось так, добре по всім гілочкам, по дереву, по самому, і обробили сливу. Але це ще не все. Справа в тому, що тлю на дерево заносять мурахи. І якщо не працювати по мурахах, то боротьба з тлею буде нескінченною. Вони будуть з'являтись і з'являтись. Тож, працюю ще й по мурахах. В мене антаут, і ці крупочки потрібно не просто розсипати, а потрібно влучити в поведінку мурах. Це не контактна отрута, а просто приманка. Мурахи її знаходять, забирають у мурашник, а там вже вона й працює. Важливо дати їм можливість саме не загинути на місці, а забрати туди до себе. Тож, не розсипати купою, доріжками, не прикопувати. Коли помітите десь мурашки, йдуть або точково, або, знаєте, такою стежечкою, або мурашник, вже така купка створений. Ось саме туди потрібно насипати цю приманочку або біля входів у гнізда, або біля стовбура, дати мурашкам взяти цю отруту і занести до себе в мурашник. До цього ґрунт потрібно, щоб був сухий, не поливати, слідкувати за тим, щоб приманка не розмокла. В мене таке є місце, якраз я його прикрию, якщо піде дощ, воно там буде сухим. Я помітила тут мурашок і саме тут і насипаю невеличку стежечку. Мурашка, потрібно, щоб вона не загинула на місці, а занесла собі в гніздо. І тільки тоді вона через буквально 5 днів вони тут зникнуть. І зникнуть, сподіваюсь, надовго. Бачите, ці крупинки навіть візуально за формою і розміром нагадують яйця мурах. І вони переносять їх в мурашник, годують королеву, лічинок і призводять до загибелі всієї колонії. До речі, цей препарат вважається екологічним, безпечним і для птахів, риб, бджіл, тварин, людей. Взагалі нема вільного часу, але все ж таки подивіться. Покажу ще й теплицю, яка краса. Тут у сестри взагалі в цій теплиці будуть рости помідори, але поки що не висаджена розсада, в неї зелень, як завжди. І вже, бачите, є редис, тут висаджений шпинат, кріп. І навіть я вже нарвала молоденькі ці листочки вже можна зірвати. Вони неймовірно смачні, соковиті. А які ж вони корисні, нічим не оброблені, просто з кущика можна їсти, навіть не мити. Дуже корисні вітамінчики. І тільки подивіться, як квітне груша. Це щось неймовірне. Верніше, буде квітнути. Вона вся на бутонах. І це одна довжелезна гілочка. Ви бачите, скільки? Тут стільки цвіту буде. Сподіваюсь, що буде. Хоча в нас ще будуть холоди, але, сподіваюсь, вже не буде мінусу. Ви тільки подивіться. І так вся груша. Чудовий сорт, дуже смачна. Звичайно, це все не будуть груші. Трошки цвіту опаде, але загалом неймовірно багато бутонів. І навіть краще, що вони поки що не квітли, можливо, ще щось і буде. Обов'язково будемо сподіватись тільки на краще. Бажаю гарних врожаїв!